96-й день Україна обороняється від російського наступу. Окупанти не полишають спроб прорватися в Сєвєродонецьк. Адміністративно-промисловий центр Луганщини після 2014 року. Втім, Збройним силам України наразі вдалося їх відкинути від траси Бахмут-Лисичанськ, що веде до Сєвєродонецька. Крім того, українські військові йдуть у контрнаступ на Харківщині та Херсонщині. Більше про ситуацію в регіонах в нашому матеріалі. Російські військові перекидають техніку в тимчасово окуповані міста і села, перегруповують підрозділи і готують наступи на Слов'янськ з Ізюму і Лиману. Траса Бахмут-Лисичанськ контролюється Збройними силами України, але росіяни продовжують її обстрілювати. Ситуація лишається вкрай складною, і ворог не припиняє своїх спроб чергове змінити лінію і свої позиції в бік наступу. Але за минулу добу і станом на зараз йому це не вдається. Він лишається на своїх позиціях, які раніше йому вдалося зайняти. Найважча ситуація залишається в Луганській області. Окупанти обстріляли авто, яке їхало забирати десяток людей. Тож евакуацію офіційно зупинено. Під час обстрілу загинув французький журналіст. Я раніше вже казав, була розстріляна одна машина з волонтерами, слава Богу. Хлопці живі, але поранені обидва. Нам вдалося їх забрати, вивезти з Сєвєродонецька. І в нас ще зникли три лікаря. Є фотографії автомобіля, він повністю зруйнований. Передня частина мікроавтобуса, який нам надали волонтери, розірвана і лікарів немає. Єдине, що я дуже сподіваюся, що ця машина потрапила під вогонь вже після того, як вони покинули її, але зв'язку поки що немає. Між тим, минулої ночі ворог здійснив 4 обстріли прикордонних територій Сумщини. Зафіксовано 2 авіаудари ракетами з території РФ. Також було 6 виходів із реактивної системи залпового вогню з території Росії по території Сумського району. А ось вранці над Одещиною було збито ворожу крилату ракету. Дякуємо нашим силам ППО, що стоять на сторожі нашого неба і нашого захисту. Дякуємо всім, хто причетний до сил оборони. На Придністровському напрямку ситуація повністю контрольована, без особливих змін. Те саме відбувається і в Чорному морі. Наші військово-морські сили Збройних сил України не дають сьогодні можливість ворогу повноцінно використовувати свій бойовий потенціал. Тримаємо стрій і разом до перемоги, бо Україна понад усе. Тим часом п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко, з третьої спроби перетнув кордон України з Польщею. За словами політика, він відправився на конгрес та саміт Європейської народної партії в Роттердамі. Олена Крічко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».